Підманули Галю, забрали з собою! Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою! Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою! У нас сьогодні лютий фест, ми, як це, репетиція до Масляни, у нас така невеличка. Але ми це більш-менш як для того, щоб більше повертатися з народом, навчитися самі чогось новенького і навчити наших молодих вже козаків таким трішки невеличким аспектом ведення бою, як користуватися козацькою зброєю, скуштувати козацької їжі. І постріляти з лука. Ну, враховуючи, що в нас є така спільнота, як люті козаки, які займаються козацтвом, відроджують дух, ну, не тільки в історичному розумінні, а й в сучасному також. І, безумовно, нам хочеться реалізуватись якось і зробити щось до людей, долучити їх, щоб вони відчули, змогли це побачити і в позитивному сенсі сприйняти. Тому ми намагаємось і приймаємо участь у різних святах, і в тому числі нам хочеться організовувати свої, тому ми заснували «Лютий фест».